Доброго дня, з вами компанія TechFarming, і сьогодні я хочу вам розповісти про те, як просто на механічних системах з виловом рідких добрив можна вирахувати норму на 1 гектар. Дуже часто звертаються клієнти з механічною системою дозування, що їм проблематично визначити, скільки вони виливають на 1 гектар робочої рідини. Є таблиці, по яких там є відповідність тиску, швидкості і дозуючих шайб, але не завжди в них точно виходить це налаштувати. Я сьогодні вам розповім, як з допомогою вірного стаканчика на 1000 мл і простої формули вирахувати, скільки в нас йде витрата робочої рідини на 1 гектар, що на сівалках, що на КРМах, що на інших там аплікаторах для внесення рідких добрив. До речі, забув сказати, що можна вирахувати також і для оприскувачу з механічною системою дозування. Просто міряти вилив з одної форсунки. Тепер про формулу. Хто навчався на інженера-механіка в університетах, повинен знати, що є в нас формула продуктивності. Пишеться вона так. 0,1 – це коефіцієнт, множиться на робочу швидкість агрегата і множиться на ширину. І це в нас формула продуктивності за одну годину, скільки в нас робить агрегат. Наприклад, у нас навіть той самий КРН 5,6 із робочою швидкістю 8 км на годину. 0,1 множимо на 5,6 множимо на 8. Це в нас буде 56 на 8. 4. У нас продуктивність вийшла 4,5 гектари за годину. Це нам потрібно для майбутнього. Тепер, як нам вирахувати, скільки у нас йде на 1 гектар з допомогою вірного стаканчика? Для цього потрібен секундомір на телефоні і мірний стакан. Ми беремо, включаємо вилив, включаємо секундомір і засікаємо, скільки за одну хвилину набереться в мірний стаканчик об'єм рідини. Наприклад, у нас об'єм рідини ми набрали за одну хвилину 600 мл. 600 мл рідини. Тепер як нам це все весілля зібрати в купу, щоб у нас вийшла норма на 1 гектар? У нас є кількість робочих органів. N. На керені це 8 робочих органів, які вносять. 8 робочих органів ми множимо на 600 мл. Ну, треба нам перевести в літри, так і у нас літр на гектар, на 0,6 літра. 8 множимо на 0,6 літра. Це у нас 6 на 8, 48. 4,8. Літра за хвилину з усього карена у нас, грубо говоря. Далі нам треба визначити, скільки за годину. У нас проста формула 4,8 множимо на 60. Це буде в районі 4,8 на літра на 60 хвилин. Це у нас буде 288 літрів за годину. Нехитрим способом у нас є, скільки ми робимо за годину гектарів і скільки ми за годину виливаємо. Проста дія. 288 ділимо на 4,48. Тобто за годину ми виливаємо 288 літрів і ділимо, скільки ми робимо за годину гектарів одним агрегатом. 4,48. То це в нас буде 64 літри на гектар. Ну, це не буде не геть точно, так як у нас є розвороти. Ну, загальна картина, хоч приблизно ми будемо розуміти, скільки ви вносите на гектар. Тепер, щоб не розписувати нам 18 дій, можна вивести просту формулу з тих всіх дій. У нас є продуктивність. Точніше, у нас є хвилини, які ми множимо на, грубо говоря, це у нас нам вилив мірний стакан за одну хвилину, і ми множимо на кількість робочих органів. Ділимо на формулу продуктивності агрегата 0,1 на робочу швидкість і на робочу ширину. Це у нас буде, скільки на 1 гектар воно сноситься в механічній системі. І для простоти виведена
скорочуються прості математичні дії за 7 клас. Ось така формула для визначення витрати крідини. У нас на будь-якому оприскувач, КРН, аплікатор, сівалка з несенням ЖКУ, з механічною системою дозування. Також можна навіть перевірити електронно, чи буде співпадати чи ні. Тепер розпишемо формулу, щоб вам сфотографуєте собі, зробите принтскрін екрана, вилив за одну хвилину в мірному стакані. Ось він, мірний стакан. N. Кількість робочих органів. VR. Швидкість руху, з якою працюєте в кілометрах на годину. І VBR – це ширина. Ширина агрегату в метрах. Ось така проста формула. 600 – це у нас просто скорочення. 60 поділили на людину. І вийшла у нас така простенька формула для вирахування витрати на 1 гектар в літрах. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво.